партнер програми Центр сімейного дозвілля «Булька». Бобер та Оленка Корніло. Ну що, ви готові піднімати настрій найкращими відеороботами? Каті, ну звичайно ж готові. Тоді розпочинаємо. Нагадую усім телеглядачам, підтримуйте улюблених виконавців. Голосуйте за електронною адресою kati@gmail.com. І ті хіти, що наберуть найбільшу кількість голосів, веселитимуть вас ще не один тиждень. Катю, а чи не час зробити музичну паузу? Давно пора. Тож дивимося цікавенький кліп. Я всі бажання колись скупи складає і найдорожчому їх відкриваю. Все відчуває душа моя. Музика завжди піднімає настрій. Так, але мені все одно трішечки сумно. Чого б це? Тобі не сподобалася пісенька? Та ні, кліп просто чудовий. Я просто сумую за теплим літочком, за гарячим сонечком, за зеленими листочками на деревах. Бо всі дерева вже зовсім голі. Каті, у мене є ідея. Яка ідея? Що ж ти вже придумала? Я знаю, як ми можемо повернути деревам їхні листочки. Як це? Як-як? За допомогою музики. І що ж потрібно робити? Майже нічого. Я дізналася, що американський бізнесмен створив фірму «Озвучена квітка». І там продавалося усе для рослин, навіть записані мелодії, що впливали на квіточки і дерева. Музика допомагала їм краще цвісти, швидше рости і завжди залишатися гарними. І що, музика зможе повернути деревам літню красу і листочки? Не знаю, але ми, звичайно, не чарівниці, але спробувати можна. Спеціальних записів для рослин ми не маємо, але в нас є чарівні відеороботи. Думаю, що дитячий голосочок і приємна музика нам допоможуть. Тож дивимося кліп. And there's nothing to her, must keep smile. From the first time I saw you, it was like a dream coming true. Don't push me, baby, give me a chance to believe in you. Like a star, you're shining so far. You can call on me now. Але мені здалося, що у нас нічого не вийшло. Так, дерева залишилися без листочків. І травички в парках не побільшали. Катю, а що ж тут поганого? Якщо впало жовте листячко, трішки похолодало, це означає, що скоро буде зима. У кімнаті аромат ялиночки, все у вониках і кульках, фейерверки, новорічні пісні. А ще взимку моє день народження. Це ж так весело. Катю, я тебе не розумію.
Я в тебе хотіла літочка, а тепер ти хочеш зими. В тебе так швидко змінюється бажання. Так, але я зрозуміла, що наша природа – це справжнє чудо. І проти її волі нічого не вдієш. Пройшло літо, опало листя. Ну і нехай, зате попереду пухнастий сніжок, ковзанка, лижі. От і правильно. Щось ми з собою трохи заговорилися. Час робити музичну паузу. Залишайте позитивні відгуки за електронною адресою kadrikisobachka@gmail.com. А у нас для вас ще один сюрприз. Зараз ми покажемо фантастичний виступ Насті Реп'як. Дівчинка нещодавно зняла кліп і презентувала усім свою роботу. Цікаво? Тоді дивимося! Я ще зовсім маленька. Сподіваюся, нам вдалося підняти настрій усім телеглядачам. І не на хвилинку, і не на день, а на цілісінький тиждень. Це точно. Тож дивіться нашу програму кожної неділі. Заряджайтесь позитивом разом з нами. З Катою Бобер та Оленкою Корніло. До зустрічі! Па-па! Вікторина від партнера програми Центру сімейного дозвілля «Булька». Надсилай першим СМС правильною відповіддю на номер 097-421-3330 і отримуй сертифікат на послуги розважального центру «Булька». Увага! Запитання! Яке місце на дитячому Євробаченні 2014 зайняли тріо «Симфонік»? Партнер програми – Центр сімейного дозвілля «Булька».